12 відвідувачів обласного художнього музею завітали на майстер-клас народного мистецтва. Виготовляли ляльку-мотанку. Перед початком уроку їм провели екскурсію музейними залами, розповідає завідувачка науково-просвітницьким відділом музею Світлана Шамчук. Ми проводимо ось таку благодійну нашу майстерню родинної творчості. Ось такому невеличкому родинному колі товариства молодих людей з інвалідністю «Перспектива», а тут саме більшість таких, це народне мистецтво. Воно не просто відроджується нині, воно дає можливість людині відчути оцю доброту і красу, а головне – дбайливість, турботу оточуючих про них. Відгукнулися на запрошення відвідати майстер-клас мати з донькою – Ольга та Юлія Захожі. За словами Ольги, українські традиції мають передаватися від батьків до дітей. Прагнемо передавати всі ті знання, наші звичаї, традиції сімейні, які передаються від батьків до дітей, і тому, от, щоб ця така культура наша не занепадала, от, варто її розвивати і передавати нашим дітям. Восьмирічна Юлія Захожа розповідає, вдома часто малюють та виготовляють ветинанки всією родиною. У музеї дізналася чимало нового та цікавого. Мені було цікаво дізнатися про ляльки-мотанки, яких робити. Трішки буває важко, але мама мені допомагає. Я дізналася більше про картини і більше про різних художників. На майстер-класі цього разу виготовляла ляльку-мотанку у вигляді янгола. Чому, пояснює народна майстриня лялькарка Оксана Буймістер. Щоб більше світла засвітилося в світі, можливо, для того, щоб здійснювалися бажання, можливо, для того, щоб подарувати цим людям ще якусь підтримку, ангела-охоронця в допомогу. За словами майстрині, займатися цією творчістю вона почала з дитинства. На урок принесла чимало авторських виробів, один з яких – намисто роду у вигляді 15 лялечок-мотанок на одній нитці. Це про єдність взаємопоколінь, це про передачу енергії від нащадків до їхніх предків, це про те, що наш рід завжди підтримує і допомагає нам до сьомого коліна. І ми завжди, і він завжди готовий нам допомогти, коли ми до нього звернемося. Просто треба попросити про це. Мотанки потрібно готовляти з гарним настроєм у гармонії з собою, радить майстриня. Тоді вони нестимуть позитивну енергетику. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини.